Доброго вечора. В ефірі новини на ЮА Миколаїв. У студії для вас працює Вікторія Чернявська. І коротко про тему сьогоднішнього випуску. Людський череп знайшли в урні для сміття на миколаївській зупинці. Повідомлення про похорони від колекторів. Жительку Миколаївщини змушують сплатити чужий борг. У Миколаєві відбувся шаховий турнір. Сьогодні вранці в урні для сміття біля зупинки громадського транспорту на вулиці Садовій знайшли череп людини. У ньому частково відсутні лобова та тім'яна кістки. Світлана, продавчиня магазину, розташованого поруч, не називає прізвище. Жінка говорить, череп побачила, коли приїхала поліція. Я просто виглянула у вікно. Спершу дівчатка з співробітниці виглянули, а потім я. Ось таким ось чином. Знахідку відправили на судово-медичну експертизу. Ймовірно, череп викопали, тому що на ньому присутні сліди піску, говорить речниця Нацполіції Інна Парфенова. Судово-медичний експерт, оглянувши знахідку попередньо, фахівець дійшов до висновку, що це людський череп. Він дуже давній. Для встановлення обставин і статі, взагалі віку цих кісток, він буде направлений на проведення судово-медичної експертизи. За вказаним фактом, як того вимагає процедура у подібних випадках, розпочати кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України – це умисне вбивство. Розслідування триває. Ніна Булах, Валентина Гурова, Ігор Чорний, Юлія Кускова, Олександр Гордієнко. Новини на Суспільному. Миколаїв. Одна людина загинула та одна травмована в аварії, яка сталася в ніч проти неділі на проспекті Богоявленському в Миколаєві. Травмований чоловік перебуває в реанімаційному відділенні лікарні швидкої медичної допомоги. Стан його тяжкий, розповідає Ігор Скоропят, завідувач нейрохірургічним відділенням. В суботу в результаті ДТП поступив пацієнт, який поступив до реанімаційного відділення з політравмою, черепно-мозкова травма та поєднана з торакальною травмою. В принципі, на той період його стан був важкий. Зараз він також залишається важкий, хворий знаходиться в реанімаційному відділенні. Обидва чоловіки, які потрапили в аварію, патрульні поліцейські. З чорною стрічкою на жетоні про втрати в лавах правоохоронців, розповідає начальник патрульної поліції Миколаївської області Віталій Даніла. Ніч суботи на неділю трапилася дорожня транспортна пригода в місті Миколаєві. За участю двох співробітників патрульної поліції, один з яких був за кермом, це Сергій Афанасьєв, які в ніч приблизно 11-ї години вони рухалися по проспекту Богоявленську в бік міста, де не впоралися з керуванням, допустили зіткнення з опорою, після чого отримали тілесні ушкодження Сергія, який знаходиться зараз у важкому стані в лікарні, а Ігор отримав тілесні ушкодження, несумісні з життям. Під час аварії чоловіки були не при виконанні. Вони були на власному автомобілі, а саме Сергій це керував транспортним засобом, який належить його матері. Він мав право керувати транспортним засобом. Сергій знаходився у відпустці на той момент, а Ігор знаходився на той момент на вихідному дню після зміни. Обставини аварії з'ясовують у Державному бюро розслідувань. Ситуацію поки не коментують. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв. Слідчим управлінням Головного управління Національної поліції в Миколаївській області здійснюється досудове розслідування у кримінальному провадженні, відкритому 1 жовтня 2019 року. Поліція перевіряє причетність службових осіб «Південьбуд Миколаїв ЛТД» до привласнення грошей та причетність до цього чиновників обласної державної адміністрації. Йдеться про гроші, виділені на ремонт шахово-шашкового клубу імені Миколи Шелеста. Про це йдеться у відповіді на інформаційний запит кореспондентів Суспільного. Стосовно ремонту клубу, реконструкція будівлі Миколаївського обласного шахово-шашкового клубу імені Миколи
яку лише листа триває більше року, як виконують ремонтні роботи та коли завершать, з'ясовували кореспонденти Суспільного. Андрій Пунін – тренер шахів. Працює у клубі 3 роки. Говорить, через тривалу реконструкцію будівлі кількість дітей, які займаються шахами, скоротилася. Не всі батьки можуть фінансувати маленьким спортсменам платні заняття та участь у змаганнях. Якщо у нас був централізований клуб, то люди знали, куди приходити і віддавати своїх дітей. Відповідно, вони приходили, був масовий набір. Не знаю, цифри важко сказати. Можливо, 100 людей приходило. Зараз, відповідно, треба шукати тренерів. Ніхто не знає, де який тренер, у якій він школі знаходиться, відповідно. Приходять одиниці. Якщо будівлю шахового клубу якнайшвидше не відновлять, то Миколаївщина втратить позиції у кількох вікових категоріях, каже Андрій Пунін. Маленьких шахістів, звісно, там йде цілий провал. Відповідно, це не здасться в знаки зараз, не дасться в знаки через рік. 16-річний Владислав Сидорика займається шахами за 11 років, 8 з яких у клубі. Минулого тижня взяв участь у чемпіонаті світу в Індії, отримав кількість очок, які дозволили отримати звання майстра міжнародного класу. Говорить, цей успіх скоріше виключення. Спортсмен змушений тренуватися за допомогою відеозв'язку, а це не найкращим чином впливає на професійний розвиток. Коли ремонт шахового клубу почав затягуватися, довелося шукати нове місце для продовження занять. Є шахіст. У нього певний рівень, скажімо, 2-й чи 3-й розряд. Він хоче прогресувати. І це дуже добре для такого шахіста. Ходити якраз на тренування наживо з тренером, а не безпосередньо займатися за допомогою інтернету. Тому що тоді учень краще сприймає весь процес тренування. Реконструкцію будівлі здійснює товариство з обмеженою відповідальністю «Південьбуд Миколаїв ЛТД». Роботи розпочали у жовтні минулого року. Вартість – 12 мільйонів 347 тисяч гривень. Олексій Чечелєв – виконроб. Розповідає про вже виконану частину замовлення. У проєкті було зміцнення фундаменту зовні та зсередини. Тобто роботи передбачались, повністю прокопувалися донизу фундаменту, до основи. Потім робився підкоп, закладалася арматура. Роботи за проєктом повинні були виконуватися ділянками, так як не можна цілком оголювати фундаменти. Будівля обвалиться, так як кладка на вапні та глині – стара кладка. Тобто ці роботи були виконані нами наприкінці минулого року. Цьогоріч перші 7 місяців реконструкцію здійснювали повільніше. Олексій Чечелєв пояснює цей факт припиненням фінансування. Відповідно, виконати роботи у строк, а це 31 грудня 2019 року, підрядник не може. Тому що, по-перше, роботи мають бути виконані якісно. По-друге, було витрачено часу майже 8 місяців. До речі, якби у липні нам не дали фінансування, я готував докладу на ім'я нашого директора про те, що якщо не буде достатньо фінансів, то продовжувати роботу, пов'язані з демонтажем покрівлі і зовнішньої роботи, ми не зможемо. Просто потрібно буде консервувати будівництво. У договорі між замовником послуг, управлінням капітального будівництва Миколаївської обласної державної адміністрації та підрядною організацією визначено графік виплат, згідно якого здійснювалося фінансування, говорить голова обласної ради Вікторія Москаленко. Гроші надходили своєчасно, а фірма не повідомляла про те, що не встигає завершити роботи до кінця 2019 року. Строк виконання робіт – 31 грудня 2019 року. Цей строк сьогодні не змінений жодною сторін, нема жодних письмових пропозицій щодо змін умов договору в плані строку. Додаткова угода була укладена в липні місяці, щодо зміни предмету ціни договору, тому що були довиділені гроші 16 травня 2019 року. Тобто ціна договору була збільшена за рахунок того, що вся сума виділена обласною радою на будівництво, але строк будівництва не змінений. Підрядна організація умисно сповільнює хід будівництва, каже Вікторія Москаленко. Затримки в будівництві пов'язані з тим, що підрядник не виконує свої вимоги до графіку виконання будівельних робіт, і на об'єкті знаходяться, то взагалі людей не було на об'єкті, то знаходяться 2-3 людини на об'єкті. Виконроб Олексій Чечелєв говорить, враховуючи обставини, що склалися з фінансуванням, а також наявність робіт, які не передбачені проєктом будівництва, термін завершення реконструкції передбачити нелегко.
Там роботи, скажімо, не фондоємні, але працеємні. Тобто, ці роботи треба виконати обов'язково. Тому прогноз, ще раз, щодо строків. Якщо ми чесні та відверті люди, то 8 місяців, які у нас забрали, додайте нам ці 8 місяців. Я думаю, що це літо наступного року, і ми здаємо спокійно і з гордістю нормально наш прекрасний шаховий клуб. За словами Вікторії Москаленко, від підрядника очікує виконання умов договору у повному обсязі. У разі невиконання робіт у зазначений термін, голова обласної ради звертатиметься до суду. Володимир Степанов, Юлія Кускова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Ми намагалися зв'язатися з профільним заступником голови облдержадміністрації Валентином Гайдаржи, аби дізнатися позицію ОДА як замовника робіт. Часу, аби зустрітися з кореспондентами Суспільного, посадовець не знайшов. Інформацію про власний похорон отримала жителька Миколаївщини як погрозу від колекторів. Жінку без її відома вказали поручителем у банку. В ситуації розбирались Валентина Гурова та Ігор Чорний. Наталія Панашій говорить, дзвонити почали 2 тижні тому. Особисто у мене немає проблем з банками. Я знову вирішила, що це розшукують жителів нашого села, щоб надавати якусь про них інформацію. І всі ці номери поблокувала. Почав зі мною розмовляти на «ти», писати на «ти». І потім викинув той чорний портрет в рамочки, що об'яснив, що похорони в мене відбуються 18 жовтня о 10-й годині в сільському клубі. То я тоді забила, звичайно, тривогу. Жінку, яка, за словами колектора, брала кредит, Наталія Панашій знає. Зателефонувала, дійсно, в жінки є кредит, який брала вона на лікування сина. Я спитала, хто у вас поручитель? Вона каже, ми брали його без поручителя в Альфа-банкі. Дуже давно, але можливості платити немає. Разом із Наталією Панашій їдемо до власниці кредиту, аби дізнатись, чи вона також отримує погрози. Втім, вдома господарки не було. На телефоні дзвінки жінка не відповідає. Наталія Панашій говорить, поліцію не викликала, приїхали самі. Вони відпрацьовують мою сторінку у Фейсбук і приїхали особисто до мене додому вже 22.03. От наш патрульний наряд Вітовського відділення поліції. Приїхали, і після їхнього візиту я зрозуміла, що відпрацювання моєго, так би сказати, посту в інтернеті вряд чи буде таким належним чином, тому що, а де ми будемо шукати? А беріть паспорт і їдьте самі, і докажіть, що ви не поручитель. Законодавством передбачено захист громадян у випадку подібних погроз. Це стаття 355 Кримінального кодексу України – примушування до виконання цивільно-правових зобов'язань, говорить адвокат Андрій Толпекін. Якщо ви уклали кредитний договір, або хтось із ваших близьких чи знайомих уклав, тому що колектори діють так, що вони звертаються до близьких, до родичів, які взагалі ніякого відношення не мають до тих кредитних відносин, які були, відповідно, хтось з ваших близьких взяв кредит, а дзвонять іменно і близьким, і родичу, і на роботу, і так далі. Для цього ви повинні знати, що ви звертаєтесь до поліції і притягаєте цих осіб до кримінальної відповідальності. Будь-який спір щодо невиплат кредитів чи позик в Україні має право вирішувати тільки суд. Приход іменно до громадянина щодо боргу має право єдина державна установа, це державна виконавча служба, яка на підставі рішення суду може здійснювати будь-які примусові дії і то у відповідності закону про виконавче провадження. Будь-які другі особи не мають права, не приходять, не витребують якихось боргових зобов'язань, тому що це все переслідується по кримінальному кодексу, стаття 355 Кримінального кодексу. Ми зателефонували за номером, з якого Наталії Панашій надходили погрози. Відповів чоловік на ім'я Віталій. Ми ні кредиторам там гроші не віддаємо, ми просто іщемо людей, виводимо їх на связь, заставляємо платити. Якщо не відказують, ми під'їжджаємо, общаємося, доводимо до ума. Це тільки перший такий етап, розумієте? Значить, якщо так вирішили, значить це перший етап. Другий етап там буде вже чуть-чуть по-другому. Там будемо зустрічатися лично. Там, я там думаю, будемо общатися вже нормально, як-то вже предметно. Та я нафрама всі статті, ну на чому ви говорите? Яка стаття? Що ви, блін, мілите? А чому, блядь? Чи відкрите кримінальне провадження за статтею 355 Кримінального кодексу України? Скільки громадян з Миколаївщини протягом року звернулись до правоохоронних органів щодо діяльності колекторів? Ці питання ми надіслали в інформаційному запиті до Національної поліції.
Про відповіді повідомимо згодом. Валентина Гурова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаївщина. Депутати Миколаївської міської ради підтримали виділення Миколаївоблтеплоенерго 19 мільйонів 800 тисяч гривень для погашення боргів підприємства. Таке рішення було прийнято під час 56-ї позачергової сесії міської ради в понеділок. Підтримали 32 депутати. Орієнтовно для підприємства потрібно 32 мільйони гривень, говорить директор Миколаївоблтеплоенерго Микола Логвінов. Так як це все затягнулося і глобально затягнулося, то мені потрібно швидше за все не 32 мільйони, а мільйонів, напевно, 36. Ну так, щоб вийти із ситуації. Мені дали двадцятку, грубо кажучи. Мені потрібно буде ще мільйонів 16 мінімум. Про те, що нам потрібні гроші, я сказав ще в листопаді минулого року. І планував всю цю ситуацію заздалегідь. Вийшло те, що вийшло. Штрафів накопилося за цей час 8 мільйонів. Ну так всяких, податкова, обленерго тощо. Моя задача максимально підготувати і подати тепло до опалювального сезону. Я це зроблю. Все інше – це дрібниці. У Миколаєві відбувся 17-й шаховий турнір «Меморіал Олександра Подольського». 70 шахістів з усієї країни приїхали, аби своєю грою вшанувати пам'ять шахового мецената та почесного президента Миколаївського обласного шахового клубу Олександра Подольського. Одеситу Максиму Криштофору 5 років. Він наймолодший учасник шахового турніру «Меморіал Олександра Подольського». Максим каже, що шахами займається один рік та має другий дорослий розряд. Получилось тобі кого-то виграти сьогодні в шахи? Вдалося тобі когось перемогти сьогодні в шахи? Получилось. Не вийшло. А вчора? Так. А скільки разів ти виграв вчора? Два. Два рази? Так. Миколаївець Володимир Сакун каже, що цьогоріч шаховий турнір за швейцарською системою дає більше несподіванок під час змагань. І не з усіма шахістами мусиш грати. Дуже цікавий турнір вийшов. Дуже цікавий турнір вийшов. Багато дітей грає. Дуже захоплююча подія. Мені все сподобалося. Така боротьба була напружена. Вдалося зайняти третє місце. Трохи незадоволений був. По рейтингу друге, але в цілому добре вийшло. Шаховий турнір зі швидких шахів «Меморіал Олександра Подольського» відбувся за швейцарською системою. Шахісти у кожному наступному турі зустрічалися з опонентами з однаковою або близькою кількістю очок. Також гравцям давали 15 хвилин на партію, кожному з гравців з додаванням 10 секунд за кожний зроблений хід. Переможцем турніру став Олег Будніков з Києва, котрий набрав 8 очок. Друге місце з 7 очками посів Флоніт Старожилов з Херсону. Замкнув трійку призерів миколаївець Володимир Сакун з 7 очками. Срібний призер змагань Леонід Старожилов каже, що взяв участь у цьому турнірі вперше. Організація дуже хороша здесь. Організація дуже добра. Тут зручне для гри приміщення. Як на мене, одне з найкращих приміщень для гри в Миколаєві, тому що в самому клубі довгий час триває ремонт. Я, в принципі, задоволений. Думаю, більшість гравців теж. Особисто для мене, я вважаю, не дуже складний турнір. Але суперники були, звичайно, сильні. Майстри спорту були, міжнародні майстри. Навіть Олег Будніков грав, найсильніший кандидат майстри спорту України. Тому хороший був склад. Як каже віце-президент Федерації шахів Миколаївської області Дмитро Горощенко, Олександр Подольський загинув у ДТП у 2002 році, і він свого часу зробив великий внесок у розвиток шахового спорту в області. Ця людина надала такий поштовх розвитку шахів, на той час небувалий. Я можу сказати, що у 2001 році першим призом в чемпіонаті Миколаївської області була однокімнатна квартира. Такі призи на той час, як відеомагнітофони, телевізори. Це була така дуже потужна фінансова підтримка шахів. Олександр Олександрович підтримував наших провідних шахістів, які вимушені мусили їхати на дорогі змагання, а фінансової підтримки державної, на жаль, тоді не було, як і сьогодні. Що стосується планів цього турніру, то ми будемо його продовжувати, будемо збільшувати призовий фонд, будемо намагатися, щоб на допомогу велика кількість учасників грала в цьому турнірі, зокрема молодих дітей, які не знали Олександра Олександровича, але чують про нього, знають, що такі люди є, беруть приклад з цих меценатів і, можливо, виростуть, не стануть гросмейстрами, але будуть допомагати шахам.
Олександр Гресь, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. І на цьому я з вами прощаюся. Гарного вам вечора.